Ліворадикали перемагають на парламентських виборах у Греції. Партія Сиріза набрала понад половину голосів виборців після підрахунку 96% бюлетенів. У новому парламенті у Сиріза буде майже 149 місць. На другій позиції – правоцентристська Нова демократія, за нею – праворадикальна партія «Золотий світанок». Експерти кажуть, перемога Сиріза на чолі з 40-річним Алексісом Сіпрасомво може стати поворотним моментом у відносинах Греції з ЄС. Є вірогідність радикальної зміни економічного курсу країни та її виходу з єврозони. Більше того, політичні зміни можуть позначитися і на Україні, адже Сиріза активно виступає за скасування санкцій проти Росії.